Королівська пошта Великої Британії випробовує нову технологію доставки бандеролей за допомогою безпілотників. Так, хочуть досягти кращого сполучення із віддаленими островами. І найперше для того, щоб постачати їм тести на коронавірус, а також захисні маски. Як випробовують крилатих поштарів, розповість Нонна Стефанова. Це британське графство Корнуолл у південно-західній Англії. Саме звідси працівники Королівської пошти надсилають бандероль на острів Святої Марії, що в архіпелазі островів Сіллі. Корнуолл до архіпелагу найближчий. Дрон успішно приземляється на острові. А далі пакунки з нього забирає місцева поштарка. Максимальна вага, яку може перевозити цей крилатий листоноша – 100 кілограмів. Але на цьому польоти бандеролей не закінчуються. На території островів Королівська пошта також використовує дрони. Щоправда, уже менші. Вони адресно доставляють пакунки. У час пандемії найбільш нагальні бандеролі – це тести на ковід, а також засоби індивідуального захисту. Я думаю, що кожен, хто працює тут у поштовому сервісі, погодиться з тим, що нам потрібна допомога. Особливість цих доставок у тому, що 113 кілометрів дрони летять, не перебуваючи у полі зору людини. Якщо випробувальні польоти минуть успішно, це спростить доставку бандеролей до найбільш віддалених поселень архіпелагу Сіллі. Усі дослідження фінансує британський уряд. Нонна Стефанова, 5 канал.